Трагедія на річці Конка в селі Зарічному Оріхівського району. Батько плавав із сином, та раптом рибалки почули крик дитини. Хлопчика вдалося врятувати, а батько загинув. Один я ловив рибу, а мальчик зі своїм татом, вони десь були метрах 100 ніже по течению ріки з тієї сторони. Ріка Конка – досить популярне місце серед рибалок та відпочиваючих. Батько вирішив шукати раків з сином на плечах. Та це завершилося трагедією. Глибина тут досить велика. Дитину врятували рибалки, а батько загинув. Отець всплив спиною наружу. Я вже насторожився. Бульби пішли, пішов під воду. Мали в траві, ну я одразу машинально розділся, пригнув, достав дитину з трави. Дотащив його, наглотався води, губи сині. Ну, ми думали, ми не спасемо просто дитину і все. Ділили, що могли, нервничали, да, ну, спасли. Ми бросились в воду. Він перший підплив к нему, схватив этого мальчика. Видно, там трава на дні, і мальчика придерживали, тому що одразу не пішов ко дну. А отца вже не було видно на поверхності води. На березі почалися реанімаційні заходи, і допомога була надана дуже кваліфіковано, що і допомогло врятувати життя 4-річного Данила. На даний момент життю і здоров'ю дитини нічого не загрожує, він знаходиться у Оріхівській лікарні. До лікарні дитину доправили у тяжкому стані з набряком легенів. После проведения лечебных мероприятий состояние ребенка стабилизировалось, улучшилось. Сейчас ребенок находится в детском отделении под наблюдением врачей. Жизни ребенка сейчас ничто не угрожает. Мати врятованого хлопчика каже, що взагалі забороняє дітям гуляти на річці. Але батько, який на той час вже не жив з сім'єю, вирішив інакше. Приїхала міліція, сказала, що ребенок в реанімації. І все, я зібралась, поїхала. Спасибо большое. Що ребенка спасли. На згадку про чудовий порятунок 4-річному Данилу від ДСНС подарували іграшкову пожежну машину, а тіло його 35-річного батька було знайдено лише 2 доби по тому.